Його змусили, і так прокоментував інтерв'ю свого сина батько Протасевича, і зазначив, що взагалі видно, Роман не хоче говорити. В коментарі каналу «Дождь» Дмитро Протасевич запевнив, хлопця просто залякали. Окрім тортур та морального насилля на колишнього головного редактора каналу «Нєхта», могли вчиняти і вплив через його дівчину, росіянку Софію Сапєгу, яку теж затримали разом із журналістом. Нашому сину, ми впевнені, нужна постоянне медицинское наблюдение, и врачи к нему до сих пор так и не пустили. Мы не знаем, какие методы воздействия на него оказываются. И то, что он говорит, ну я же вижу даже по лицу, обратите внимание, что идет у человека внутренняя борьба внутри себя. Ну і в тому, що Романа Протасевича примусили до свідчень тортурами, переконана і лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська. Таку заяву вона зробила на прес-конференції у Варшаві під час зустрічі з білоруською діаспорою. Тихановська нагадала, що останнім часом побільшало відеозаписів, на яких учасники протестів у Білорусі шкодують про свою участь в них. І додала, цитую, «Слід розуміти, в яких умовах перебувають ці люди. До них застосовуються тортури і насилля. Тому ми не повинні вірити висловлюванням, зокрема, Романа Протасевича», зазначила опозиційна лідерка. І про методи роботи з ув'язненими ми поговоримо з Володимиром Фомічовим, журналістом, який 3 роки пробув в полоні у так званій ДНР. Він з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас в Київ Ньюзрумі. Як мене чуєте? Прекрасно, слухаю вас уважно. Пане Володимире, ну ви провели в полоні 3 роки, напевно, бачили там всякого. І якщо ви бачили інтерв'ю Протасевича, я розумію, що ви його, ну, хоча б трішечки, але переглянули. Як ви вважаєте, можна по його вигляду сказати, що все це він сказав під тиском? Ну, давайте дивитись правді в очі і скажемо відверто, що ну, типу, я знаю, як робляться такі інтерв'ю, тут немає жодного секрету полішинелю, щоб сказати, як це все відбувається. Роман Протасевич знаходиться під великим психологічним фізичним тиском. Він постійно знаходиться в лагах КДБ Білорусі і силових структур Білорусі і не має жодного зворотного зв'язку. Тобто, єдині люди, які з ним спілкуються, це ці силові органи. Тобто, саме ці люди надають йому будь-яку повістку, якою він оперує. Вони йому кажуть, хто його зраджує, хто його кинув, хто його не кинув і таке інше. Вони на нього тиснуть і його життям, його здоров'ям, з життям і здоров'ям його дівчини. І, звичайно, вони також приміняють фізичні тортури, що також дуже сильно боляче. Я думаю, що, ну, типу, і так, як це відбувається взагалі, типу? Ти знаходиш, тебе день ведуть там допити погані слідчі, да, які тебе катують і погрожують. А на наступний день приходить добрий слідчий, який тобі каже: слухай, ну ти ж хочеш, щоб це закінчилось коли-небудь. І там, начебто, Олександр Григорович також стає, типу, добрим. І давайте, типу, зараз даш інтерв'ю, здаш, типу, скажеш, що всі твої там друзі погані, і ми там тебе, знаєш, коли там відпустимо своєю дівчиною, там вийшлемо вас з Білорусі, і ти тут ніколи не появишся. Приблизно, як так це відбувається? Тобто день тебе катують і погрожують, а наступного день намагаються домовитись, типу, кажучи, що це коли це закінчиться. Так це відбувається. Тобто він, по-вашому, знаходиться в повній ізоляції, він зовсім не отримує жодних новин зовнішнього світу, і їм, умовно кажучи, маніпулюють. Звичайно, ну слухайте, він, а коли його затримали? 2 тижні тому його затримали, правильно? Він 2 тижні знаходиться під катуванням у повній ізоляції. Він з ким не спілкується, у нього нема жодного зв'язку з його там друзями, іншими білоруськими опозиціонерами, звичайно. Пане Володимире, судячи з вашого посту у Фейсбуці, таку практику от з вибиванням таких зізнань застосовували в так званій ДНР. Як ви думаєте, білоруські силовики також вдавалися до таких методів жорстоких? Ну, дивіться, ну не можна сказати, що типу це придумали люди в МДБ ДНР. Ну це типу стара радянська НКВД-ська типу практика НКВС, і вона просто типу передається як традиція. Традиція існує дуже давно. Просто ну дивіться, ну там, коли, наприклад, був 37-й рік, або там перші там репресії, не було просто не було на що записувати насправді. Не можна було зробити таких інтерв'ю. Але ж ми пам'ятаємо, що є там показові процеси, які відбувалися в Радянському Союзі. Є там купа репресованих. Можна знайти ці протоколи цих
цих історій, протоколів саме там допитів. Але і дивіться. Ви побачите те ж саме. Те ж саме. І воно буде повторюватися. Дивіться, яка історія тоді виникає. От на що ж тоді вони розраховують ці кати? Якщо більшість насправді розуміє, що це інтерв'ю в даному випадку Протасевича вибите тортурами, вибите побоями, погрозами. Якщо більшість дійсно розуміє, що все це, ну, не справді його слова і не справжня його думка, то це просто заради галочки робиться, чи для того, щоб показати, наприклад, владі, що ми таки це зробили, і він в чомусь зізнався. Тому що, по суті, ну, я розумію, якби він там когось заклав, так, чи зі своїх там друзів, колег, і розказав. А по суті, в інтерв'ю він просто зізнався в тому, що в цих злочинах сам і ні про кого більше не розказав. То яку мету вони переслідують у ці кати? Тарас, давайте дивитись справді в очі, а не в ілюзії. Більшість не вважає, що це катування. Більшість це катування підтримує. Я думаю, що навіть в Україні більшість людей вважає, що типа Протасевич здувся, розумієте? А я вже мовчу про Білорусію і Росію, на яке це все шоу розраховане. Ну, слухайте, там люди вважають, що типа там Протасевич, типа, дуже там офігенний революціонер, потрапив, типа, у в'язниці, веде себе як тряпка. І, типу, і всі інші опозиціонери – це тряпка. Це делегітимізація взагалі цього опозиційного руху. Людей, які думають, як ми з вами, їх насправді меншість. Я думаю, що навіть в Україні меншість. Тому що, типу, знаєте, ну все ж таки ефект, коли ти показуєш слабку людину. І подивіться навіть, як він дає це інтерв'ю. Я сьогодні, ось, коли мене запросили, трохи передивився його початок. І він же там, типу, стік реально здає, там, розповідає, у якої там опозиціонерки є там, там будинок у Литві, там, як живе Тихановська, за які гроші, що там мільярдні розкрадання, типу, що типу, поляки дають гроші на опозиційну боротьбу, а вони їх розкрадають на якісь особисті речі. Він, ну, цими словами він фактично делегітимізує білоруський опозиційний рух. Звичайно, що це зробиться все під тиском, це зрозуміло. Але до кого добре, треба, Володимире, звичайних людей, якими методами? Якими методами все це вибивають? Що саме застосовують? Побої? Ну, можливо, електричний струм? Да будь-які. Ну, може, я не знаю. Ну, я ж не знаю, які у нього, яка у нього емоційна система. Може, його там декілька разів вдарили дубинкою і там зробили психологічні погрози, і він, типу, готовий все розказати. Звичайно, що ми бачимо, що до нього приміняються міри фізичного воздействия. Звичайно, що ці катування, вони існують. І звичайно, що це погано. Ну, ви ж теж розумієте, що, ну, люди різні абсолютно. В будь-якому русі, там, правозахисному, там, не знаю, дисидентському або опозиційному, є люди, які можуть витримати більше, є люди, які можуть витримати менше. Ну, логічно, так, це залежить. І коли ми молоді, ну, а Протасевичу там 25 чи 26 років, коли ми молоді, ми спочатку починаємо вести діалог не з собою, а починаємо вести діалог з суспільством і країною, і державою. Да? Ми критикуємо країну, державу, суспільство. Але ми не починаємо вести діалог з собою, щоб подумати, де ми можемо бути слабкими, де ми можемо бути сильними. І часто ми свої слабкі сторони дізнаємося саме в цих критичних ситуаціях, коли до них потрапляємо. Ось Протасевич потрапив, може, в перший раз в житті ось таку супер-мега-критичну ситуацію. Веде себе як може. І треба не акцентувати увагу зараз на особистості Протасевича. Це неправильно. Треба акцентувати увагу на тому, що в центрі Європи існує країна з диктатором, де катують людей. Оце головна проблема, тому що не може людина за те, що вона веде телеграм-канал, бути закатована. Так не повинна бути в Європі. Я так вважаю. Ну, от на цьому і підсумуємо нашу розмову. Дякую вам. Почули ваші відповіді, почули вашу думку. Володимир Фомічов, журналіст, який 3 роки пробув в полоні у так званій ДНР, щойно розповів про інтерв'ю, яке дав білоруський журналіст Роман Протасевич. Воно з'явилося сьогодні. І більшість людей, яка його бачила, і експерти, і користувачі соцмереж схиляються до того, що це інтерв'ю він давав Протасевич під тиском і після тортури.